Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 8 серпня. Що ж підготували для вас мої колеги? Дивіться далі. Сміття не вивозять. Громада села Ключорки за відповідями прийшла до Мукачівської міської ради. Торгівля людьми. Як не потрапити у робочу пастку? Якісна чи ні? Чи споживають мукачівці воду з-під крана? Національний банк 7 серпня перерахував до держбюджету останній транш свого прибутку, отриманого за 2017 рік. А це більше ніж 44,5 мільярда гривень. Про це повідомила прес-служба регулятора. Гроші перераховували до бюджету в 2018 році кількома траншами за графіком, погодженим із Міністерством фінансів. Така поетапна модель перерахування прибутку до бюджету покликана не допустити негативного впливу значних перерахувань на фінансово-економічну стабільність. Справа Манафорта – це тест для української антикорупційної системи. Про це заявив заступник лідера партії «Батьківщина» Сергій Соболєв. Він нагадав, що в Америці тільки заяви про можливі оборудки Манафорта призвели до того, що він був звільнений із посади керівника виборчого штабу Дональда Трампа. Тоді як в Україні навіть зібрані судом факти досі не стали підставою для кримінальних справ. Соболєв звернувся до правоохоронців насамперед із НАБУ та Генеральної прокуратури України із вимогою довести свою незалежність і розслідувати зібрані американською стороною факти. На його думку, після зізнання Ріка Гейтса, партнера Манафорта, у співпраці із не лише Віктором Януковичем, а й з Петром Порошенком, українські правоохоронці просто зобов'язані розпочати особливо ретельну перевірку скандальних фактів. Тим більше, враховуючи, що нинішньому президентові закидають ті ж самі зловживання. Дискредитацію Юлії Тимошенко методами, які були розроблені для Януковича та партії регіонів. Протягом 3 тижнів із села Ключарки, що на Мукачівщині, не вивозять сміття. Місцеві обурені, кажуть, на вулицях населеного пункту панує антисанітарія. Сільська голова у пошуках відповіді на питання, чому виникла сміттєва проблема, пішла до мукачівських чиновників. Та чи отримала громада відповіді, знають мої колеги. Ця жінка у червоному і катікає – Масалова Душка Васильівна, керівник Мукачівського комунального підприємства «Чисте місто». Сільська голова села Ключарки разом із громадою прийшли до неї із питанням, чому з їхнього села вже 3-й тиждень не вивозять сміття. Проте слухати людей Душка Васильівна вочевидь не схотіла. Поспілкуватися вдалося із заступниками міського голови. Від нас не забирають Ключарок сміття, а до Мукачів. Тому що воно скеровується на те, що той гром не дозволяє його утилізувати. У мене інша інформація. Яка? У мене та інформація, що не пам'ятаю, коли на минулому тижні чи коли були знайшли біологічні відходи. І зараз наше комунальне підприємство «Чисте місто» разом з АВИ виясняють, коли це було, який автомобіль вивіз. Я думаю, що до кінця дня… Який час має бути для вияснення? Вже 3 тижні не вивозять сміття. Чи достатньо 3 тижні на вияснення цих… Але зараз тікав з Душкою Васильовною ступеньками, двоє втікали від нас, від того, щоб нам пояснити. Сільська голова каже, також зверталася за поясненнями, чому з села не вивозять сміття до керівника АВЕ – компанії, яка займається вивезенням твердих побутових відходів. Він нам показав лист від комунального підприємства «Чисте місто», в якому було написано, що все ж таки знайшли біологічні відходи і тому призупинено на деякий час утилізацію сміття села Ключарки. Керівника «Чистого міста» все ж таки змусили дати пояснення, проте, за словами сільської голови, відповідь не надто чітка. Душка Васильна, скажіть мені, будь ласка, чого не вивозять сміття? У вас знайшли біологічні відходи у вашому сміттю. Як знайшли? Де знайшли? Мішок, там у мішку була і кішка, і всяка всячина. Ми його відклали, але потім ми його повернули тій машині, яка забрала. Та скажіть, ви зробили біологічні якісь досліди, чи ви просто відклали, потім відправили? Ну, щось тут трошки не те. Щось тут трошки не те. Ця проблема буде знята однозначно, просто питання часу, чи це треба, щоб селяни просто привезли перед ратушею, висипали сміття, кілька вантажівок, чи це треба буде от такий мітинг, як був, коли Мукачево відмовилося фінансувати ПТУ і потім все-таки заплатило. Чи якимось, чи вони самі зрозуміють, чи так не варто, що це тільки зворотній ефект дає і відштовхує людей
і показує іншим, що з Мукачевим, з міською владою, краще взагалі не мати справи. Колись сміття із села, вулиці якого починають нагадувати антисанітарію, почнуть вивозити, відповіді ніхто не дає. Жінка каже, їх усюди ігнорують та уникають. Розмовляючи зараз із заступниками, у мене лише було одне до мене питання таке, а чого ви не зробите в себе полігон? Ну, я якось відповіла, що ми можемо зробити полігон, але в процесі, якщо ми хочемо об'єднуватися і хочемо забудовувати десь там все ж таки квартали, об'єднуватися і розвивати інфраструктуру, то той полігон там буде просто не потрібен на тій землі. Безобразие сміттям таке, що терпіти невозможно. Мухи вже такі літають, що люди почнуть скоро їсти. Це давлення на людей або що це таке? Не хочуть, значить не приєднуються. Це насильство. Це насильство. Це не договоренність якась з людьми, а це насильство. Що? Громада Ключерок вважає, що сміттєва проблема, ймовірно, може бути тиском на селян через небажання об'єднуватися з Мукачевом. Це причому дуже брутальний тиск. Сільська рада Ключерок буквально півтора тижні прийняла рішення на сесії про відмову входження в ОТГ до Мукачева. І тепер ми маємо те, що Мукачевське комунальне підприємство забороняє приймати сміття, хоча договори укладені з фірмою, але сам полігон знаходиться на території не міста, а району. Більш того, туди звозять сміття не те, що з інших сіл Мукачевського району, а навіть із сусідніх районів кількох. І тільки Ключеркам заборонено. Це, ну, такі, Мукачевська міська рада просто уявила, що таким чином силою примусити створити добровільне об'єднання громад. Громада так вважає, що так, це за те, що вони там дали відповідь, що не об'єднуються. Вони не дали чіткої відповіді на об'єднання, вони дали відповідь, що не готові ще поки. Триває процес обговорення, не потрібно робити з цього якийсь цирк або шоу. Якими будуть наступні кроки очільників села задля вирішення проблеми, поінформуємо вас обов'язково в наступних випусках новин. На Закарпатті стріляли у прикордонника. Поблизу населеного пункту Великий Бичків під час несення служби наряд Мукачевського загону зафіксував політ квадрокоптера із території Румунії в Україну. Аби викрити місця можливого злету та посадки безпілотника, прикордонники відстежували його переміщення. Недовзі охоронці кордону зафіксували його посадку на території одного із помешкань. У цей час до офіцера підбігло троє чоловіків та почали наносити йому удари. Один з чоловіків вистрілив прикордонники у спину з травматичної зброї. З метою припинення злочину до місця події було викликано наряд поліції. Двох нападників затримали, особа третього наразі встановлюється. Також вилучено травматичну зброю, з якої, ймовірно, і стріляли у прикордонника. А «Закарпатгаз» відновив газопостачання в Соломонові. Саме там унаслідок проведення несанкціонованих земляних робіт було пошкоджено газопровід середнього тиску. Після того, як до Мукачівської ЦРЛ із перевіркою прийшла програма «Інспектор міста», працівникам оголосили догани та звільнення. Про це повідомили в Мукачівській міській раді у середу 8 серпня. У ході інспекції журналісти виявили чимало порушень. В результаті догани отримали начальник відділу охорони здоров'я виконавчого комітету Мукачівської міської ради Любов Манцич та заступник головного лікаря ЦРЛ Ярослав Лупяк. Із посади звільнили завідувача та медсестру терапевтичного відділення. До слова, головний лікар жодного попередження чи догани не отримала. Із початку року майже 158 тисяч закарпатців отримали медикаменти за програмою «Доступні ліки», що вже понад рік реалізується в країні. Її мета – збільшити прихильність хворих до лікування, зменшити ризики виникнення ускладнень протікання хвороб, продовжити тривалість життя. Згідно з нею, передбачається надання за рецептом лікаря в аптеці певних медикаментів безкоштовно або із незначною доплатою хворим на серцево-судинні захворювання, астму та цукровий діабет другого типу. Лікар у рецепті вказує непатентовану назву медикаменту, а в аптеці хворий купує визначений для себе препарат певного виробника. Джерело фінансування програми – кошти державного бюджету. Станом на 1 серпня вже уклали 168 угод із 271 аптекою. У Хусті ремонтують дороги, а також там невдовзі з'являться дві нові кругові розв'язки, що значно полегшать виїзд із міста. Будують їх за державний кошт, а за рахунок міського бюджету оновлюють інші автошляхи. Більше про це у сюжеті моїх колег.
У Хусті за державний кошт будують два нових кільця на в'їзді в місто зі сторони Мукачева і на виїзді з нього в напрямку Тячева. Також оновлюють вже існуючі у бік Міжгір'я. Ведемо дорожню роботу, відкладаємо укладанням бордюру кільце, робимо одно, кільце друге. Всередині облаштування кільця буде зелена зона, всередині. У боці на 2 метри ширини в кільці буде тротуарчик, з плитки красиво викладемо. Мабуть, що викладемо вишиваночку нашу українську. Буде гарно. Кільце для того, щоб зменшувати аварійність цього перехрестку і щоб рух кращий був. Новозбудовані розв'язки будуть освітлені, кажуть у міській раді. Якщо говорити ще по вулиці Львівській, то нарешті ми довели до ладу вже проєктну кошторисну документацію, проведено і комплексну державну експертизу, і зараз проводиться процедура тендерної закупівлі робіт. Тобто буде визначено підрядну організацію, яка, ну, плануємо ще розпочне роботи дуже активно цього року. Також тут продовжують відновлення тротуарів, зокрема на вулицях, які ремонтують цього року та які відремонтовані ще в попередні роки. Нагадаємо, ремонтують в Хусті дороги за кошти міського бюджету, відтак дорожня ситуація тут щороку покращується. Крім доріг, які ремонтують капітально, щороку на близько десятка вулиць тут проводять ямковий або поточний середній ремонт. 2018-й не став винятком. Загальна цифра, що торкається поточного ремонту саме асфальтобетонного покриття або влаштування суцільного асфальтобетонного, що торкається напрямку поточного ремонту, це порядку 1,5 мільйона. Без розміток, без знаків, без пішохідних переходів, це виключно, що торкається ямковий ремонт і поточний ремонт суцільного покриття асфальтобетону. У Міністерстві інфраструктури планують припинити лише пасажирське залізничне сполучення із Росією. Про це повідомив міністр інфраструктури Володимир Омелян. Далі цитата. На цьому етапі ми говоримо про регулярне залізничне пасажирське сполучення із вантажним сполученням. Є проблеми не тільки в тому, що Укрзалізниця втратить істотні надходження до її бюджету, а й з міжнародним законодавством, зокрема, і з тими зобов'язаннями, які Україна взяла на себе в рамках Світової організації торгівлі. А тому зараз ми цю тему вивчаємо, однак не просуваємо, зазначив Омелян. Укрзалізниця протестувала швидкісний тарпан на маршруті Львів-Ужгород. Експериментальну поїздку проведено вночі проти середи 8 серпня. Поїздку здійснила за маршрутом Львів-Лавочне-Мукачево-Ужгород із метою визначення можливості курсування нового поїзда Київ-Львів-Мукачево-Ужгород. Підтвердження динамічних характеристик рухомого складу, визначення максимальних швидкостей руху. Нагадаємо, що в березні поточного року транспортний комітет Верховної Ради рекомендував Укрзалізниці запустити новий маршрут потягів Інтерсіті Плюс із Києва до Ужгорода. До цього в лютому повідомлялося, що Укрзалізниця розглядає можливість відкриття чергового маршруту швидкісного потягу Інтерсіті, котрий зможе з'єднати Львів та Закарпаття. І у продовження теми. Щодо запуску нового маршруту потягу Інтерсіті Плюс із Києва до Ужгорода, то на лист голови Закарпатської ОДА Укрзалізниця надіслала відповідь, де керівництво підприємства вказує на те, що саме зараз опрацьовується така можливість. На першому етапі реалізації проекту вже провели моніторинг технічного стану залізничної інфраструктури і вже у другій частині серпня планують провести експериментальні поїздки. Заробітками зараз вже нікого не здивує. Щороку наші громадяни виїжджають за кордон на сезонні роботи. І цим успішно користуються шахраї. Тільки цьогоріч поліція Закарпаття відкрила 4 кримінальні провадження за фактами торгівлі людьми. Наші журналісти вже готові поділитися з вами однією з тисячі історій трудового рабства в Чехії. У таку халепу потрапила ціла родина. Тетяна Легеза продовжить. Коли прийшов час зарплати першої, коли ми проробили місяць, він сказав, що взагалі ніякої зарплати ми не отримаємо. Свою історію як 21-річний юнак став жертвою трудової експлуатації, Іван погодився розказати по телефону. Мене називаємо його справжнє імені та змінили голос, а показувати обличчя хлопець соромиться. Каже, в інтернеті знайшов оголошення про роботу на паштетному заводі в Празі. Роботодавець обіцяв хороші умови праці та високу зарплату. Недовго думав і в жовтні торік вдруге поїхав за кордон. Через тиждень до нього приїхали менший брат з матір'ю. Пообіцяв зарплату 1000 євро в місяць. Плюс аванси кожен тиждень по 1000 гривень. Ну, аванси потрібні для того, щоб ще обезпечити себе там харчуванням.
ну, якісь такі мелкі розходи. Коли вони приїхали, то почалася така проблема, що він не виплачував аванси. Коли дійшла справа виконати обіцяне, почались негаразди. Замість грошей в хід пішли погрози зі зброєю. Сам потерпілий зізнається, навіть не підозрював, що таке колись може трапитися з ним самим. І він відмовлявся, ну, виплачувати ці аванси, там, і там почалася така ділема, що брати вообще ударили, ну, з приклада, пістолетом. Він ніяку зарплату от не виплатив, ту, що от ми там проробили ці робочі години, а виплатив суму на квиток, щоб повернутися до України. Ну, якби взагалі я знав, що може така бути ситуація, а вдруге, у кого б я спросив, це взагалі в інтернеті знайшов номер. Психологи кажуть, на гачок аферистів потрапляють довірливі люди, які готові працювати та малосоціалізовані. Показати себе в таких випадках жертвам важко, бо вони відчувають себе винними та бояться цькування зі сторони. Тому рідним не варто їх засуджувати. Все бере на себе. І таким чином вона думає, що її осудять. Ти ж сама винувата, ти ж сама до цього привела, і таким чином, відповідно, виробляється почуття вини. А насправді ми ніхто не застрахований від того. Потрібно з цим працювати, потрібно звертатися до органів, які дають допомогу, до психологів, говорити, якщо не психологом говорити, тоді спілкуватися про це з близькими, з рідними хоча би. Цього року правоохоронці фіксують 4 випадки торгівлі людьми. В Україні їх в рази більше. На Закарпатті характерна трудова експлуатація. При цьому громадяни дуже часто навіть до поліції не звертаються. Не те, що по допомогу. У нас виїжджають люди за кордон працювати, і вони вважають, що їх там обманним шляхом десь не виплатили. Вони думають, що їх просто надурили, але фактично їх експлуатували в трудовій експлуатації. Це одна із також форм торгівлі людьми. Василь Мотринець 2 роки працює рекрутом. Він займається пошуком роботи за кордоном, працює з Чехією та Словаччиною. Набір вправ на завод Microsoft. На даний час потрібно 10 чоловік, можуть бути жінки і сімейні пари. Оплата в місяць виходить в середньому 27 тисяч крон, це більше $1000. Але перш ніж пропонувати вакансію, розповідає, перевіряє всю інформацію особисто, адже репутація нині дорога. Каже, одразу великі заробітні плати мають насторожити громадян, тим паче, якщо ви не спеціаліст. Якщо говоримо про Чехію, то 120-150 крон за годину, це скоріше за все, що це буде розводняк, тому що немає таких оплат в Чехії, ну, за роботу. Якщо людина не має такої спеціалізації, то просто йде на автомобільний завод, там робота по факту на лінії, контроль якості, там переставляти з одної в другу. Тобто така робота монотонна, ну, не цікава, так скажемо, але можна там мати, якщо від 90 крон, то це виходить в районі там від $1000, це вже чистих. Так. 100% завдаток за вакансію ні в якому разі не радить нараховувати, не довіряти сумнівним оголошенням та обов'язково читати відгуки про роботодавця. Перед підписанням договору читати його ще одне, працювати легально, тоді ви захищені від будь-яких негараздів. І найважливіша порада від людини, яка зсередини знає цю кухню. Людина не передає мені там паспорт або українське закордонне, це лише ксерокопії, це відправляємо у Чехію. Вже через 4-6 тижнів ці запрошення вже даю людині по факту, людина йде в візовий центр, отримує візу, потім 5-10 робочих днів чекає, щоб отримати візу і вже їде безпосередньо на роботу. Обов'язково скористайтеся порадами фахівців та будьте обачні, адже попередити проблему завжди легше, ніж її вирішувати. І вкотре нагадуємо, в разі небезпеки дзвонити за номером 102 чи 527. Мукачівці скаржаться на якість води з міської мережі. Кажуть, пити її не можна. Крім того, плату за послуги водопостачання та водовідведення підняли майже удвічі, а покращення роботи Мукачеводоканалу містяни не помічають. Чи обґрунтовані скарги місцевих жителів та як контролюють якість води – дивіться у сюжеті. Погана вода. П'ють тільки покупну. Багато солей, хлору і важких металів, але в принципі я її п'ю. Дітям я не даю, купую бутильовану. Яка є, таку п'ю. Можливо, хлор додають, та воно інколи більше додають, ніж потрібно. Покращення немає. Солим для полива. Не якісна, це така вода, що взагалі. Я не знав, за що ще й платимо такі гроші. 20 гривень за куб води. Замало, чересчур жирно. Скарги мукачівців адресуємо безпосередньо ММКП «Мукачівводоканал», який забезпечує послуги водопостачання та водовідведення. Приходимо на РЧВ, беремо сумарний хлор, міряємо і свободний.
і потім віднімаємо свободний від сумарного, і виходить зв'язаний. У нас є 7 РЧВ, і кожен день розподілено по 2 РЧВ. Є на бак-аналіз, є на органолептику, є на хімію. Ну і там привозимо в лабораторію, і там є спеціально на лаборанти, є спеціально хіміки. Ось це один із 9 водозаборів Мукачеводоканалу «Кольчинський», який постачає питну воду на 2 мікрорайони Мукачева – Монастир та Росвигово. Тут 21 скважина закритого типу, глибиною 80 метрів та потужністю 10 тисяч кубів на добу. Якість води контролюємо, як ми, машиністи, так контролюємо, і наша лабораторія. Записуємо в журнал, і після того, після контролю запускаємо на гору. А ось тут вода хлорується. З огляду на нещодавню проблему з постачанням хлору, вирішили прояснити ситуацію з перших вуст. Договор з організацією, яка нам постачає хлор, передбачає до вересня місяця постачання хлору. Ми звернулися до нашого поставщика, і вони нас запевнили, що наш хлор проплочений, є в них в наявності на складах, вони готові піднести та уточнили потребу до кінця року. Тобто проблеми з хлором не буде, завод відновив роботу в Дніпропетровську. Ціна на хлор поміняється, бо нас вже попереджувати, але яка основний показник в тарифі – це вартість хлору. Для інформації, ціна хлору зросла майже у 2 рази, але тариф на воду до кінця року піднімати не будуть, запевнив очільник Мукачеводоканалу. Нагадаємо, віднедавна ціна на воду в Мукачеві зросла у 2 рази. Так само Ігор Федорняк стверджує, що якість питної води тримають під контролем. На свердловинах і на водозаборах вода якісна. Проблема відбувається вже по розподільчим мережам, по будинкам. Будинки старі, колись-то їх промивали, тепер, на жаль, ЖЕКи відсутні, і не всі організації можуть то зробити. Постійно йде робота по заміні старих мереж. І при перепідключенні нової мережі до строю бувають варіанти, що десь відколюється частина бруду, який поступає до людей. Тобто ми відмовилися від практики жгутувати там чопиками дерев'яними бити. Тобто як є проблема, стараємось міняти відрізками. Тобто відповідальність за якість води, яку мукачівці отримують у своїх домівках з крану, Мукачеводоканал не несе. Проте відкритими питаннями наразі залишаються борги водоканалу, модернізація обладнання та мереж і фінансові відносини з абонентами та сільськими радами, на території яких розміщені водозабірні станції та очисні споруди. Про це детальніше у підсумковій програмі «7 днів». І далі до новин нашого краю. Закарпаття задавило власне авто. Чоловік у реанімації. Інцидент стався 6 серпня ввечері у селі Ростоки на Рахівщині. Як з'ясували полісмени, потерпілий чоловік вирішив допомогти сусідці перевезти меблі на власному авто Volkswagen LT35. Під час вивантаження чоловік заліз у кузов. В той момент транспортний засіб самовільно почав котитися назад. Закарпатець спробував вистрибнути, однак йому завадили двері. Вдарившись, він упав прямо під колеса власне авто. 40-річний чоловік отримав тілесне ушкодження та був госпіталізований до реанімаційного відділення місцевої лікарні. Правоохоронці зазначають, в інциденті вбачаються ознаки правопорушення за статтею 286 Кримінального кодексу України. Тобто порушення правил дорожнього руху, що спричинили потерпілому тілесні ушкодження. В Ужгороді горіла квартира. 10 людей евакуювали, ще 4 вдалося врятувати. Сусіди помітили вогонь, коли він вже з'явився у вікні. За допомогою драбин вогнеборці почали евакуйовувати мешканців будинку, адже густий дім охопив весь під'їзд і вже заполонив квартири. Як з'ясувалося, на останньому поверсі у 2 квартирах перебували дорослі із 2 неповнолітніми дітьми. Рятувальники, захистивши їхні дихальні шляхи, винесли дітей на свіже повітря, а також допомогли їхнім батькам вибратися із задимленого приміщення. Пожежу швидко ліквідували. Причини та матеріальні збитки наразі встановлюються. На посту Нижні Ворота зупинили машину з киянином та нелегалами. Авто БМВ зупинила поліція вчора, 7 серпня. Водієм виявився 37-річний киянин, який віз 3 чоловіків-іноземців. Ті мали паспорти, але докази, що дозволяли б їм перебувати на території України – ні. У результаті усіх затримали, автомобіль помістили на штрафний майданчик. Іноземців доправили до головного управління поліції у Закарпатській області.
Літні канікули – на фінішній прямій. Батьки вже метушаться у пошуках якісного та відносно недорогого приладдя. Яку ж суму необхідно витратити, аби придбати усе необхідне до початку навчального року, дізнавалися мої колеги. 1 вересня – це день, якого чекає кожна дитина усе літо. А чекають для того, щоб похизуватися новим шкільним приладдям перед своїми однокласниками. І, звичайно, батьки намагаються купити своїм дітям усе найкраще. Проте, на жаль, ціни не завжди дають змогу це зробити. Деякі діти вже на початку серпня почали купувати канцтовари. Хтось чекає кінця місяця. Але всі вже помітили, як зросли ціни порівняно з минулим роком. Рюкзак я купляла того року було десь за 300-400 гривень. Сьогодні, я думаю, що цього року дорожі будуть явно. До прикладу, зошит до 48 аркушів, залежно від того, яскрава у нього обкладинка чи звичайна, коштує від 3 гривень до 10. Обкладинки для зошитів – це ще по 2 гривні за кожну. Я пам'ятаю, що зошити я брала по 10 гривень, рюкзак за 700 взяла, десь там іще чуть. Я брала атласи по 20 гривень, ручки десь по 3 гривні. Тож, щоб зібрати дитині пенал до школи, особливо потрібно звернути увагу на те, що ви туди ставите. Найнеобхідніші речі – це у нас лінійка, ручка, олівець, чинка і така гумова резиночка. Ну а зараз підрахуємо їхню вартість. Таким чином, звичайний пенал коштує приблизно 25 гривень. Лінійка – ще півтори, ручка в середньому – 3 гривні. Простий олівець – 2 гривні 50 копійок, резинова гумка – ще 4 гривні і чинка – 3. Отже, наповнений пенал обійдеться вам у 39 гривень. Щоб обрати гарний щоденник, обов'язково варто знати ціни. Ось, до прикладу, найдешевший можна придбати за 8 гривень. Ось такий коштуватиме 18, ну і трошки дорожчий – 25 гривень. Щоденники можуть сягати вартості аж у 75 гривень. Проте, чи є така ціна виправданою – питання. Я звертаю більше увагу, щоб всередині було, класно розмальовано. Так, на обгортку щоденника. Найголовніше, що варто придбати – модний та зручний портфель. Проте під час вибору учні частіше звертають увагу на зовнішній вигляд сумки чи то рюкзака, аніж на те, ортопедичний він і чи не шкідливий для постави. Я звертала увагу, щоб він зручно стояв і був гарний, і зручний, щоб носити було. На якість, чи менший, чи більший, ну і за кольором. Ранець можна придбати від 300 гривень. Але школярі зізнаються, що якість за таку ціну невисока. Звертають увагу на місткість та зручність портфеля. Ємкость його. Чим більше стане туди зашитів книги. Якість в сумках. Не взяти за 100 гривнів і такий на другий день його обірвати. І не варто забувати, що до школи необхідно придбати ще і кольорові олівці, вартість яких стартує від 12 гривень і може сягати 80, фломастери від 15 гривень, фарби біля 30, пластилін в середньому також 20 гривень. Якщо у вас залишились канцтовари з минулого року, тоді вдасться хоч якось зекономити. Залишилася сумка з прошлого року, пенал, та й все лишилося лемзошити і ручки. Дітлахи згадували і про минулорічні шкільні ярмарки, які проходили просто у центрі міста у серпні. Тут можна було, не треба було кудись далеко ходити, можна було все десь так сразу по чуть-чуть купити, і зошити, ручки, олівці, такий пенал, можна було навіть рюкзак купити. Так, краще було, бо було тут легше і вона була велика. Так, це було краще і зручніше, тому що було близько вийти з дому і в центрі вже була ярмарка, не потрібно ходити по магазинах, шукати, де лучше. Тож, як бачимо, щоб зібрати дитину до школи, треба витратити чималеньку суму. Проте обов'язково звертайте увагу не лише на вартість товару, а й на його якість. В Україні один із найдешевших інтернетів у світі. Найдорожчими виявилися Addis Abeba, Ефіопія – 245 доларів, а це місячна абонплата за безліміт швидкістю понад 60 мегабіт на секунду. Гамільтон, Бермуди – 149 доларів, Хараре – 125 доларів та Абу-Дабі, Об'єднані Арабські Емірати – 117 доларів. У той час, як вартість інтернету в українських містах становить 3-5 доларів, і, до слова, більше ніж 25,5 мільйонів українців користуються мережею інтернет, що становить 58% населення країни. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі четверга, дізнайтеся далі. Ремонт доріг в Ужгороді відновлюватимуть автошляхи.
На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі.